Привіт усім друзям чотирилапих! З вами програма «В хаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить. Про чотирилапого собаку, який живе у власному автомобілі. А також про муркотунчика, якого врятували від смерті небайдужі. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. Це Симон. Раніше він був безпритульним, зараз він має велику люблячу родину. Історія нашого наступного героя схожа, тільки власник віддав своє авто, аби чотирилапому жилося краще. Цей чотирилапий розумник – Джек. 3 роки тому пес жив просто неба, нині мешкає у власній автівці. Володимир Пучка, теперішній власник вухатого та хвостатого, вирішив облаштувати йому прихисток. Замість будки віддав під помешкання свій старенький запорожець, який роками стояв під будинком. Спочатку спав під під'їздом, я шукав хазяїна, знайшов хазяїна. Хазяїн тут недалеко живе. Ну, пару разів я його туди відводив, він повертався. Ну, опять сюди вертався до мене, до під'їзду приходив. Я знову в рази 3 його вертав. І потім мені там жіночка сказала, що приймає там макулатуру, бутилки, що він зневажливо з ним, ну, як це сказати, там, і б'є його, там, і я вже думаю, хай собі вже живе. Він дуже любить машину. Обважив у мене ось старенький запорожець, я йому виділив, хай собі живе, тому що в квартирі дуже йому жарко. Він не знаходить собі місця, дуже йому, ну, взагалі, собака така, я так поняв, йому мороз абсолютно все одно. І так оце він тут уже 3-й рік живе. Влаштувати Джека в родину пан Володимир намагався не один раз, але пес постійно повертався. Тоді вже вирішив залишити його собі, тим паче, що чотирилапий – справжній охоронець. Його вже багато хто полюбив, багато хто не дуже, тому що він вночі він дуже-дуже сторожує. Він виконує свою функцію і він сторожує так завдяки і гавкає, і за цього, можливо, його трохи і не люблять. А так то він лагідний пес. Я його приручав тричі. Тричі він раз поїхав в Чигирин, вернувся через 5 днів, вже був у мене під під'їздом. Потім він поїхав в сторону Канєва, в село там, і аж за Канєвом. То через 5 днів вернувся, теж так, поїхавши в Білозір'я, там трохи далі, там, вернувся через 3 дні. Ну, я облишив це діло якось, ну, в общем, не знаю, це чи доля така. Джек став улюбленцем не лише Володимира, а й усіх сусідів. Усі по черзі його і годують. От блох прокапує, тому що у нас тут ще кошечки живуть у нього, там, кормляться під запорожцем. Да, то це у нас проблема була, то я його так оце прокапую, блок купаю інколи, блін. Ну, кормлю, кажу, як є, кормлю. Да, ну, він знає, де його ще можуть покормити, він ходить там на м'ясорубку, ну, попрошайничає. Ну, так, не знає, коли там теж гарні жіночки приходять з добрим серцем, блін. В определенне время, а так от можна в часи сміряти. Побіг, ціленаправлено вернувся, блін. Не знаю, де там кому треба лапкою помахати, де постояти, ну, такий. Я вже його всі називають безпілотник, бо він повертається, звідкіля б його не послати, він вертається. Хто його любить всі, тому що є багато хто там з тієї сторони, там взагалі його там жіночка одна дуже любить, то вона його підкармлює, бо сьогодні йому перепало півкурки цілої, блин, так що вже вважаю, як вроді він мій. Бо бачу, що мушу і прививки, бо зараз закони вже стачилися, то мушу зараз буду вести його прививки робити, бо це вже хоч не хоче. Мій обов'язок. Артем Зубко, мешканець будинку, хоч і має свого улюбленця, але теж любить і Джека. Зазначає, що з ним ніколи не виникало проблем. Це вулична собака, яка полюбила хазяїна свого будущего. Смотрите, як він живе в машині, він сам себе знайшов це місце жительства. Ну, йому всі допомагають. Тут люди проходящі, це жильці. Они ему все, ну, кто еду дает, он очень послушный, он не доставляет хлопот никаких никому, не агрессивный, добрый пес. У Олександра Гвоздікова є власний пес Рей. Однак чотирилапий вихованець Володимира йому теж подобається. Каже, якби обирав улюбленця ще раз, то це був би точно Джек. Він дуже компанійська собака.
ладить з усіма собаками, грається, гуляється. Якщо у собак бувають якісь сутички, драки, він в них не встряє, так себе веде, осторонь поглядає на це все. Така самостійна собака, лагідна, ну, така приємна дуже собака. Всім своїм знайомим розказую, це така дуже цікава історія про таку собаку, що вона так живе самостійно в машині. Всім дуже цікава ця історія, да, так. Люблять Джека не лише мешканці будинку, а й діти. Влітку вони постійно граються з ним. Єдине, що не любить чотирилапи, то це людей на підпитку. На таких він завжди гавкає. Джек дуже лагідний. Він, ну як вам сказати, ну от не дуже не любить п'ючих. Бо так, що от на лавочці там буває, то він там так трохи їх ганяє. Ну таких, от коли діти сильно там от шумлять, кипішують, там, то буває погавкає на них, так поставить на місце. Ну так, щоб інцидентів ще не було, слава Богу. Я за ним не замічав, щоб так він на когось агресивно нападав, то такого не було. Гавкать гавкає, бо балакати не вміє. Однак, от, вмію балакати, то ну, характер у нього, ну я вам скажу, дуже дітей любить. У нас тут є Єва, ось на другому етажі жива дівчинка. Так то вона скоріше сказала Джек, бо вона вже підросла, але спочатку вона сказала Джек, а потім сказала мама-папа. І зараз бачу в вікні, сюди з ложкою кормлять, вона дивиться на Джека, що Джек же ж кушає, і треба їй кушати. І то її там в окошко зі второго етажа кормлять. Отак от. Окрім Джека, Володимир опікується ще декількома чотирилапами. Постійно допомагає хворим, пораненим безпритульним котам і собакам. Кум сміється з мене, тому що собака прийшла, лапкою показує, що в мене лапка больна. Я подивився, лапка здорова, вона просто прийшла вже як до себе додому. Ні, я кажу, ідемо, а я знаю, там хазяйка тут живе в п'ятиэтажці, там. Тож пішла додому, відправив додому. Не знаю, чому вона прийшла, але відправив додому, то поки що не вертається. Глаза у бездомной собаки слезятся от ветра. И звездочки снега блестят на дрожащих ресницах. В сопении сосен ночных ей не слышно ответа. Ее одиночество, явь или только лишь снится. В пустынном пролеске бесстрастно царит равнодушие. Собачья печаль, как в снегу, утопает в затишье. Но сердце болит. От усталости и от удушья. Ведь так нелегко ощущать себя старой и лишней. Зачем ей сочувствие чьё-то? Зачем ей участие в той жизни, что стала бесцельной, бессмысленной дракой? Глаза у бездомной собаки слезятся от счастья. О, Господи, я не хочу быть бездомной собакой. Життя нашого наступного героя теж було нелегким, але йому пощастило зустріти хороших господарів, які врятували йому життя. Отож, про це наступний сюжет. Ось це чотирилапий муркотун Том. 29 вересня черкащанка Оксана знайшла його скаліченого неподалік свого будинку. При попитці його там потрогать, погладить, он начал мяукать очень сильно. Мы поняли, что что-то не то. Мы подумали, что это потерявшийся кот. Он такой чистенький, аккуратненький был все время. Но потом Андрей Николаевич Денисенко, наш постоянный добрый доктор, объяснил, что у него он достаточно мощные лапы у него, то есть, что, скорее всего, это уличный кот, и никогда у него не было хозяев. Вот, и что его очень сильно сбила машина, потому что, во-первых, у него было очень тяжелое состояние, у него было обезвоживание организма, кровоизлияние в легкие, потом позже оказалось, что у него от удара в диафрагму попала печень.
что у него переломана одна лапа, причем с раздроблением в одном месте, и вторая лапа отбита от тазовой кости. Но поскольку не было каких-то предпосылок, что доктор сказал сразу вот усыплять, потому что животное будет только мучиться, надежда есть, и мы взялись его курировать, вести. Рятувати чотирилапого вихованця Оксана повезла аж до Києва, оскільки саме там є апарат штучного дихання, без якого неможливо провести операцію вухатому. Завдяки небайдужим людям на лікування Тома вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень. Я просто раніше перепащувала постійно чужу інформацію про те, що потрібна фінансова допомога, і сама бросала деньжку, коли бачила такі сообщення. Ну, впервые я почему-то думаю, я не вытяну этого кота одна, надо как-то обратиться за помощью. И люди начали помогать, очень здорово, очень классно, очень много классных людей. Особенно, скажем так, трогало то, что люди приписывали в своих переводах денежных, приписывали, что здоровье Тому, Томушка, выздоравливай, ты можешь, там, мы в тебя верим. Вот. Переводили порой там 30 гривен, то есть было видно, что человек просто хотел помочь. Том вже починає набирати вагу, став більш грайливим, але йому ще знадобиться одна операція, після якої чотирилапий зможе рухатися. I don't know what it is that makes me love you so. I only know I never wanna let you go. Cause you started something. You see, but ever since we met, you've had a hold on me. It happens to be true. I only wanna be with you. Будьте відповідальні за тих, кого приручили. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Дивіться нас наступної суботи у цій же порі. Бувайте!